У багатоповерхівці на Мазура 18/2 провели збори щодо встановлення на будинку сонячної електростанції у межах програми фонду енергоефективності, розповідає голова ОСББ Олег Яроцький. В нас на даному будинку немає тиску води від мереж водоканалу. Тому в нас стоїть своя насосна станція. Коли немає світла, в будинку немає води. Тому тільки заради цього хочемо поставити альтернативне живлення, щоб коли немає світла, будинок був з водою. Ми прораховували, орієнтовно з квартири виходило десь 3-300 гривень. Збори щодо встановлення на будинках сонячних електростанцій у межах програми фонду енергоефективності провели у трьох багатоповерхівках, де створена ОСББ, каже заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. На останній сесії в бюджеті передбачено 1 мільйон гривень на виконання програми підтримки ОСББ. Вказану програму ми прийняли у 2020 році і зараз ми її доповнили ще одним заходом програми фонду енергоефективності «Green Deem». По цій програмі фонду енергоефективності мешканці багатоповерхівок, а саме де створено ОСББ, можуть встановити на дахах багатоповерхівки сонячні панелі. Фонд відшкодовує на сьогоднішній день 70% вартості сонячних панелей і супутного обладнання, тобто без власне робіт. Від фонду енергоефективності ОСББ зможуть отримати на сонячні електростанції максимум мільйон, каже Наталя Вітковська. Відповідно, Хмельницькою міською радою прийнято свої умови, це решта 30%, але не більше 300 тисяч гривень. Якщо вони візьмуть панелі, 100% коштують мільйон і відшкодують 700 тисяч в фонді енергоефективності, і ми решту 300 відшкодуємо. За участь у програмі проголосували 90 зі 108 необхідних для ухвалення рішення співвласників будинку, розповідає Олег Яроцький. Каже, навесні знову голосуватимуть. На жаль, маємо зараз недозбір голосів. Не всі проголосували, тому рішення відкладається до наступного року. Я думаю, в наступному році ми обов'язково побачимо тут сонячну електростанцію. Енергію, вироблену електростанцією, можна використовувати для ліфтів, насосів, дахових котелень, освітлення будинків. Для особистого споживання мешканців ця програма не розрахована, каже голова спілки голів правління ОСББ Хмельницької громади Ігор Мішин. Я рахував, це приблизно, щоб по максимуму брати, то це потрібно зібрати з людей 1 800 000 і тоді 1 300 000 відшкодують. А 500 тисяч піде на роботи, на документацію та на інші там поточні витрати по встановленню СЕС. За словами Ігоря Мішина, про окупність сонячної електростанції мова не йде. Це більше про незалежність, про комфорт. Взимку панелі працюють на 10%, тобто ми все одно будемо з мережі брати. Ігор Мішин є головою правління 38 хмельницьких ОСББ. Радить власникам квартир з індивідуальним опаленням придбати блоки безперебійного живлення для котлів. У мене десь на відсотків, напевно, 70 мешканців мають такі прилади, щоб у разі виникнення якоїсь складної ситуації, хоча б там на добу, на дві, вони могли від своїх акумуляторів заживити котли. Поки мешканці будинку на Мазура 18/2 розмірковують над доцільністю встановлення сонячної електростанції, каже голова, задля безпеки та енергонезалежності у багатоповерхівці встановили акумулятори для відеокамер та домофонів. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.